Флоріан Грене – стажер-викладач французької мови в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, студент магістратури університету Артуа. Захоплюється спортом, любить подорожувати. Аліна Мозолевська – кандидат філологічних наук, викладачка і завідувачка кафедри романо-германської філології. Доброго вам ранку! Власне, пані Аліна нам буде сьогодні допомагати перекладати те, що нам буде говорити наш ранковий гість, так? Друзі, а ще, як завжди, в нашій студії є бажаючі вивчати різні мови. І от сьогодні ось прошу зустріти наших помічників, які будуть разом з нами сьогодні вивчати французьку мову. Доброго вам ранку! Бонжур. Вже бачите, вже знають навіть щось. Ну що ж, сьогодні будемо з вами вивчати французьку мову, але ну я не можу не запитати взагалі вас про те, чим відрізняється от Франція, навіть не те, що чим відрізняється Франція, а чим відрізняються і що схожого між французами і українцями. Бо за три місяці, які ви у нас в Миколаєві, вже можливо була можливість поспілкуватися. Présenter tout le monde et on va apprendre quelques mots en français. Mais la première question, ce serait pas sur l'apprentissage, mais sur tes impressions. Est-ce que tu peux dire maintenant quelle est la différence entre les Français et les Ukrainiens? Parce que tu as déjà vécu ici trois mois. D'accord. C'est peut-être assez difficile de répondre en trois mois, mais peut-être que la différence est sur... Les Français ont l'air peut-être un peu plus expressifs que les Ukrainiens, mais ça dépend beaucoup des contextes, finalement. Et peut-être un peu plus réservés, les Ukrainiens, que les Français, mais je ne peux pas non plus l'affirmer, quoi. Не зовсім час був зробити більш детальні висновки, але з досвіду трьохмісячного перебування у Миколаєві можу сказати, що йому здається, що французи трошки є більш експресивними, ніж українці. Українці в деяких ситуаціях виявляються більш закритими, ніж французи. Я думала, українці навпаки, вони більш якісь, більш емоційні такі всі, завжди на своїй хвилі, як то кажуть. Par contre, elle croyait que les Ukrainiens sont plus expressifs que les Français. Je sais pas comment expliquer. Pour certaines choses, ils sont très expressifs et pour d'autres, ils sont plutôt réservés en fait, mais je ne peux pas me faire une idée parce que je ne suis pas resté suffisamment longtemps et la langue est un problème pour savoir. Можливо, це залежить від контексту, від ситуації, але йому здається, що в деяких випадках українці занадто відкриті, а в деяких вони закриваються. Але, можливо, це також пов'язано з мовним бар'єром, тому що тут питання мови також є важливим у спілкуванні. Скажіть, за три місяці ви хоч якісь слова українські намагалися вивчити чи ні? Est-ce que tu as fait des efforts pour apprendre l'ukrainien pendant ton stage? Non, pas vraiment. J'ai essayé de faire des efforts pour apprendre à lire en ukrainien, parce que tout est écrit en ukrainien. Mais sinon, j'ai plus fait des efforts pour parler russe, parce qu'on est quand même... Enfin, beaucoup de gens communiquent en russe. З українською є невеличкі спроби, вже навчився читати. А оскільки часто виходить, що спілкується також російською мовою, то в принципі вивчив також декілька слів російською. Сьогодні ми будемо вивчати французьку мову. Я так наскільки от одразу глянула і одразу мені здається, що всі ці слова я, мабуть, знаю. Дуже якісь прості, мені здається. Aujourd'hui, on va apprendre le français et elle a déjà jeté un coup d'œil à ces mots qu'on propose et dans premier regard, elle croit qu'elle connaît tout déjà. Vraiment. Дійсно, всі слова знаєте. Так давайте все ж таки перейдемо до наших сьогоднішніх експертів, до наших сьогодні учнів, так, які будуть разом з нами вчити сьогодні французьку мову. Хочу дізнатися ваш рівень знання французької мови, взагалі ваш рівень знань різних з цих мов. Особисто я французькою не володію, але завжди мріяла освоїти цю мову, бо ця мова дуже гарна, мелодійна, це мова кохання.
І я дуже мрію колись побувати в Парижі, в Франції, тому думаю, мені ця мова знадобиться в майбутньому. Якими мовами володієш? Бо хоча б я освоюю англійську. Я вже володію англійською, але французьку мову я тільки починаю вивчати, я нею ще не володію, але дуже б хотілося. Так, сьогодні будемо вчити слова, і я так звернула увагу, що вони дуже подібні на англійські, коли я, зокрема, набирала. Мені здається, що, я думаю, у нас проблем сьогодні з вивченням не буде. Чому обрали саме оці 5 слів? On va passer à nos 5 mots et quand on les a proposés, notre animatrice elle a pensé que ça ressemble beaucoup à l'anglais. Et elle aimerait savoir pourquoi on a choisi exactement ces mots. Ah d'accord. Et j'ai choisi ces mots parce que, enfin nous avons choisi ces mots parce que certains sont vraiment similaires avec la langue anglaise, oui, enfin surtout un. Et d'autres avec la langue russe, peut-être avec l'ukrainien aussi, je ne sais pas. Et, mais ce sont, constituent surtout des faux amis. Вибір був обґрунтований тим, що ці слова дійсно схожі на англійську мову. Також, я думаю, що ви помітили, що вони перекликаються з українською та російською. Але серед них є так звані... Слова-обманки? Слова, які... я не пам'ятаю, як воно перекладається. Звучать, мабуть, однаково, так? Mm-hmm. Схоже, а мають різні значення. Французькою ми їх називаємо несправжні друзі. Mm-hmm. Фальшиві друзі. Перекладача. Будемо сьогодні вчити і фальшивих друзів. Так, давайте все ж таки розпочнемо. Також звернула увагу, що перед кожним словом є оця приставка, це артикль. Alors, on commence. Elle a fait attention à ce petit mot qui est devant. Завжди використовують. On doit toujours utiliser l'article. Et le plus souvent... Le plus souvent, oui, quand on nomme les substantifs. Так, коли ми вживаємо іменники, ми повинні вживати їх з артиклями. І так, давайте все ж таки розпочнемо з вивчення наших слів. Перше слово. Alors, on va commencer par le premier mot. D'accord, donc le premier mot, c'est la saison. Як ви гадаєте, що це таке? La saison. Правильно я вимовляю? Ah, très bien. У нас поки що немає варіантів. А в мене є вже варіант. La saison. Що в нас? Сезон. Правильно відповіли чи ні? C'est correct, c'est la saison. Oui, oui, c'est la saison, saison. А якщо перерахувати сезони, от, зокрема, весна, зима, літо, осінь? Est-ce que tu peux dire comment, quelles sont les saisons, comment, sont les, comment on dit les saisons en français? Bien sûr. Donc les quatre saisons, donc on a le printemps, comment? Je vais traduire. Oui, pardon. Отже, у нас є le printemps, весна, après. L'hiver. L'hiver, c'est zima. Oui. On peut pardon. Mélanger. Printemps, été. Oui. Вибачаємось. Printemps, весна. L'été, літо. L'automne. Осінь. Et l'hiver. І зима. Я думаю, кому дуже цікаво, то обов'язково знайде ці слова і обов'язково їх вивчить. Ми сьогодні вчимо слово «la saison». Так, наступне слово. Le mot suivant. Le vélo, un vélo. Ну, будь ласка, ще раз, як воно прозвучить? Vélo, le vélo. Vélo. Дуже м'яко, так? О, vélo. Vélo. Oui. Будь ласка, повторіть. Le vélo. La vélo. Le vélo. Oui. Le vélo. Le vélo. Як воно перекладається? La traduction. Vélo, c'est, ça vient du mot vélocipède. А, я думаю, велосипед, ми знаємо. Велосипед, так, ми здогадались. Пояснити, що йде, походить від слова велосипед, яке схоже дуже на те, що ми вживаємо в нашій мові. Mais avec le temps, aujourd'hui, on dit seulement vélo. Але з часом скоротилося слово і залишилося тільки вело. У нас, в принципі, також ми іноді скорочуємо велорух, велосипед, так? Так, давайте далі, наступне слово. Après le mot suivant. Le magasin. Le magasin. Le magasin. Будемо питати, як перекладається. Le magasin, давайте. Спробуємо. Le magasin. Le magasin. Це магазин. Магазин? Якраз тут є уловка. Est-ce que c'est une boutique?
Et oui, le magasin, c'est un lieu où on va faire ses courses, okay. On va faire des achats. Це місце, де ми робимо покупки, але зверніть увагу на сусіднє слово. Магазине. Le magazine. Le magazine. Le magazine. Le magazine. Est-ce que tu peux expliquer la différence? Тоже маленька різниця. Magazine, c'est une sorte de petite revue. Як в англійській мові, мабуть, так? Журнали, щось таке. Англійський журнал. Мова жестів нам таки допоможе. Так? Бачимо журнали, uh-huh. листаємо. Так. Отже, магазин – це що в нас? Le magazine – це журнал. Магазини, журнали, а… Le magazin – це магазин. Магазин. Можна ще раз повторити? Oui, c'est… це тебе потрібно, більше часу потрібно. D'accord. Donc, le magazin… Et le magazine. Mm-hmm. Et останнє слово на сьогодні? Et le dernier mot pour aujourd'hui? Et le dernier mot, le journal. Le journal. Ну. Le journal. Le journal. І що ж це означає? Ну, хочеться сказати, що це журнал, але, мабуть, що це не журнал, а щось інше. Est-ce que c'est une revue? Non, mais ça constitue un document papier. On va lire l'information. Et le mot ancien, le synonyme. Et le mot ancien de journal, c'est gazette, la gazette. Журнал перекладається як газета, і є також синонім у французькій мові, але який вживається менше устарівше слово це la gazette. І якраз тут у нас бувають часто помилки у студентів, тому що журнал часто перекладають як журнал, а не газета. Як вам французька мова? Зрозуміли? Зрозуміли, дуже цікаво. Дякую вам, що ви до нас завітали. Я знаю, що ви від'їжджаєте вже зовсім скоро. Вам бажаю гарної дороги, щоб вам завжди, скажімо так, щастило. І, зокрема, в дорозі. А потім вже з Франції можете зателефонувати нам і по відеозв'язку. Будемо розказувати вам, як ми засвоїли ці всі слова. Malheureusement, on sait que tu pars déjà. On aimerait te souhaiter bon voyage. Et peut-être tu peux nous téléphoner après pour savoir si on a bien appris les D'accord, mais merci. Comment c'est en italien, merci? Дякую. Дякую. Будь ласка. Ну що ж, друзі, дякую, що ви були з нами. Сьогодні в слові дня ми з вами вивчали французьку мову. Було, як завжди, цікаво. Ви також можете долучатися, також можете стати головними героями нашої студії. Пишіть нам у Фейсбуці, телеканал Миколаїв або фан-клуб «Новий день». Чекатиму на ваші листи.